Друзі, квартира 120 тисяч євро за 70 квадратів. Тут дві спальні та один санвузол. Подивіться, непогана квартира по ремонту. Маємо кондиціонер. Зараз ми знаходимося у вітальні. Ось такі вікна, шафа, використана площа дуже класно. Маємо тут стіл. І одразу ми маємо дитячу спальню. Тут одну спальню зробили під дитячу. Ось такі тут ліжка. Тут теж ліжка. Щось забереться, звичайно. Не всі меблі залишаються. По ремонту ви бачите самі. Тут маємо вікна, які виходять з цієї спальні в патіо. Ось така в нас вхідна зона. При вхідній зоні ми можемо перейти одразу в спальню. Двохспальне ліжко, багато шафів. Тут зробили досить непогано, я би сказав. Маємо нові двері, маємо тут вентилятор. І теж з вікна ми бачимо вулицю. Вікна, бачите, не металопластикові, але поміняні, все в порядку. Далі по коридору при вході ми бачимо санвузол. Ось такий санвузол, великий, відремонтований, непоганий. Маємо умивальник, маємо тумбочки, маємо унітаз і душова кабіна. В принципі, все в порядку, по ремонту нічого робити тут не потрібно. Також при вході ми бачимо кухню. Кухня теж в порядку, гарнітури все добре, немає жодних проблем. Тут є вікно, яке виходить в на наше подвір'я, є робочі зони, плитка, все акуратно, в принципі, проблем немає. І тут невеличкий такий столик. Друзі, ми тут маємо ліфт. Дуже хороша пропозиція в Валенсії. Подивіться, чистий під'їзд, все в порядку. Друзі, ось так виглядає будинок ззовні.